Вівторок, 14 листопада. Час новин на телеканалі «Рудана». В студії Олег Андрексон. Про головні теми на початку випуску. Пішов на передову добровольцем. Це чоловік душа, розумієте? Таких людей мало. У Кривому Розі попрощалися з бійцем із Миколаївщини Олександром Голдуном. Готовність до блекаутів. Ми зараз в пункті незламності, який на базі художньої школи. У Кривому Розі працюють 200 пунктів незламності. Винесли вирок. Рівень алкоголю у крові водія перевищував норму в 15 разів. 9 років ув'язнення отримав водій, який у жовтні 21-го скоїв смертельну ДТП. Дискусійне нововведення. Є питання, є ситуації, з якими самостійно розібратися не те, що складно, з ними розібратися нереально. Українці зможуть отримати посвідчення водія без навчання в автошколі. Сьогодні криворіжці та жителі Миколаївщини попрощалися з мужнім захисником України Олександром Голдуном. 37-річний боєць пішов на передову добровольцем. Загинув 8 листопада на Бахмутському напрямку. Мешканці Кривого Рогу та Баштанського району провели в останню путь захисника України Олександра Голдуна. Свого часу вчитель фізкультури переїхав до Кривого Рогу з Новохристофорівки, що на Миколаївщині, будував своє життя у нашому місті. Земляки кажуть, втратили людину з великою душею. У 2014 році, коли розпочалося АТО, Олександр, він був призваний і служив. Зараз, коли розпочалася повномасштабна війна, уже Саша був у нас. Ну, він приїжджав до мами, але він купив собі тут квартиру в цьому прекрасному домі і працював в структурі охоронцем і мав плани на життя тут в Кривому Розі. Значить, був призваний він в Кривому Розі, але мама Олена Володимирівна проживає і працює педагогом в Новохристофорівській школі. Він завжди, коли міг приїхати, навіть у відпустку нещодавно, і влітку я його бачила, він був у мами. Він добрий, порядний. Ніколи не конфліктував ні з ким. Він був чесним, справедливим і був відповідальним. Це чоловік душа, розумієте? Таких людей мало. Знаю Олександра, він завжди відзивчивий, він дуже любили його і одногрупники, однокласники. Попрощатися з Олександром Голдуном приїхало багато людей, які його знали, шанували та любили. Він був найкращий. Ми, коли дізналися про втрату, для нас і для громади, і для самої школи, де він працював, це був шок. Шок для родини. Він любив дітей, любив життя. Він завжди залишиться в наших серцях. Ну, так вийшло, що мама, родина побажала поховати його в Кривому Розі на Алеї Слави. Тому зараз ми тут розділяємо їх біль. Розділяємо їхнє горе. Олександра немає власної родини, на жаль. Є в нього менша сестричка Ілона, і в неї свої дітки. І, на жаль, вже й тата немає в Олександра. І це дуже порядна, добра сім'я. Олександру було 37. Він загинув на Донеччині, де виконував завдання у штурмовому підрозділі. Такими людьми гордити треба. Він не міг бути в стороні, коли таке горе на Україні, на нашій державі. Він пішов в воєнкомат і добровольцем пішов захищати нашу рідну Україну. Дуже прекрасна людина, воспитаний хлопчина. Таких мало у нас у селі було. Дуже шкода, що так рано пішов із житті, не добивши своєї мечти визволення України. Ну нічого. Хлопці за нього там все. Ольга – однокласниця Олександра. Розповідає, спілкувалася з ним до останнього. Про Сашу можна говорити годинами. Це настільки світла, добра людина. Саша – це була душа наша. Зараз дуже гірко. Востаннє він був приблизно місяць тому відпустки вдома в селі, у нашому селі, де ми росли, де проживає його мама. Ми з ним зустрічалися, говорили. Останній раз він був дуже сумний. Він завжди шутив, а цього разу він мовчав і просто посміхався. Вічний спочинок захисник України знайшов у Кривому Розі. Поруч з побратимами на центральному кладовищі. Таким було рішення родини Олександра Голдуна. Вікторія Добровольська, Владислав Талалай. Цей день.
200 пунктів незламності готові приймати мешканці міста на випадок тривалого блекауту. 10-та частина пунктів діє в закладах культури. Наш сюжет з металургійного району. 22 із 200 пунктів незламності в місті діють на базі закладів культури. На випадок тривалого блекауту готові надати людям необхідну допомогу в пунктах, облаштованих в 11 мистецьких школах, 9 палацах культури та 2 театрах. По досвіду минулого року в пунктах незламності було більш ніж 65 тисяч людей під час блекаутів. І це часто було єдине місце, де було тепло, де можна було підзарядити телефон, зв'язатись з близькими, тому що є інтернет. В минулому році у нас було 120 пунктів незламності, ми ще відкрили в цьому році 80. На базі закладів культури і освіти. От ми зараз в пункті незламності, який на базі художньої школи біля горосполкому. Можу сказати, що є і генератори, і теплові пушки, і запас води, і запас їжі. Ну, те, що треба. Ми будемо далі збільшувати кількість ось таких осередків, тому що що буде взимку, які будуть блекаути, не знає ніхто. Тому ми готуємось до найгіршого сценарію. У першій художній школі нині 420 вихованців. 350 відвідують заняття в офлайн-режимі. Для безпеки обладнане укриття. Сюди діти і дорослі переходять на час повітряної тривоги. Сьогодні на занятті ми вивчаємо людину, ліпимо дівчину, вивчаємо особливості народного українського костюму. Ми школа імені Олександра Васякіна, у нас тут в стінах була його майстерня. Він тут у нас постійно створював свої пам'ятники, тому у нас ліплення повинно бути на дуже високому рівні. До 1 листопада в нашому закладі ми працювали над відкриттям пункту незламності. У нас було закуплено багато нових меблів. Навіть оце приміщення було зроблено за кошти міського бюджету для того, щоб іще більше зробити комфортнішим перебування наших дітей в приміщенні. Тому ми вдячні нашому міському голові, міської раді за те, що вони турбуються за наших дітей. Генератори, теплові гармати, питна вода. Пункти незламності забезпечені усім необхідним. Є зони для немовлят, куточки для дітей із книгами та розмальовками. 138 пунктів укомплектовані старлінками. Кошти на це були виділені з міського бюджету. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день. Розтрощене авто і розкидані на десятки метрів уламки металу. На цих кадрах – наслідки аварії, що сталося 2 роки тому в Саксаганському районі. ДТП спричинив п'яний водій. Він перевищив швидкість, і авто врізалося у стовп. Від зіткнення з електроопорою один пасажир загинув, другий був тяжко травмований. Нині судова справа отримала завершення. Вирок для водія – 9 років за ґратами. За публічного обвинувачення Дніпропетровської обласної прокуратури суд визнав винним мешканця міста Кривий Ріг у вчиненні смертельної ДТП у стані алкогольного сп'яніння. Йому призначено покарання у виді 9 років ув'язнення з позбавленням права керування транспортними засобами на 10 років. Також на користь потерпілих і засудженого стягнуто моральну шкоду у розмірі 400 тисяч гривень. Прокурори довели, що у жовтні 2021 року засуджений, керуючи автомобілем у стані алкогольного сп'яніння, порушив правила дорожнього руху. Водій перевищив швидкість та, навпоравшись з керуванням, допустив зіткнення з електроопорою на одній із вулиць міста Кривий Ріг. У салоні автівки перебувало 2 пасажирів. У результаті ДТП 31-річний чоловік загинув, ще один отримав численні тілесні ушкодження. Встановлено, що рівень алкоголю у крові водія перевищував норму в 15 разів. У судовому засіданні він свою вину не визнав. До набрання вироком законної сили підсудний перебуватиме під вартою. Кабінет міністрів України затвердив порядок, за яким українці можуть складати теоретичний іспит для отримання посвідчення водія без обов'язкового навчання в автошколі. Майбутні водії матимуть вибір – вивчати правила дорожнього руху в навчальних центрах або самостійно опановувати теорію. Аргументи за та проти потенційного нововведення вивчав Ігор Кононенко. Кабмін затвердив порядок, за яким українці можуть складати теоретичний іспит для отримання посвідчення водія без обов'язкового навчання в автошколі. Про це повідомили в МВС.
Такі зміни відбулися в рамках реформи сервісних центрів МВС, які ми розпочали влітку цього року. Аби скласти теоретичний іспит, необхідно звернутися до будь-якого зручного сервісного центру. А з часом така послуга буде доступна і через ЦНАП. Важливо, що ці нововведення стосуються і проєкту «Автошколи для осіб з інвалідністю», який реалізується у тому числі для наших поранених бійців. Самостійне вивчення теорії зробить процес їхньої підготовки зручнішим. В автошколах, які готують майбутніх водіїв до іспитів, обговорюють майбутнє нововведення. Наголошують, навчання в автошколі – це не лише про правила дорожнього руху. Майбутніх керманичів навчають етиці водія, техобслуговуванню транспортного засобу та азам медичної допомоги. В домашніх умовах це осягнути складно. Навчання проводять атестовані викладачі, які крім спеціальної підготовки мають свій власний досвід управління транспортним засобом. Це дає можливість обговорення різних ситуацій, які виникають на дорогах загального користування. З досвіду можу сказати, що на заняттях завжди проходить жваве обговорення тем, а особливо тих розділів, які стосуються проїзду перехрестя, сигналів регулювальника тощо. Викладання теорії проводить в спеціально облаштованих класах з використанням сучасної технології, а саме наочні приладдя та мультимедійні засоби. Спеціалісти переконані, таке самостійне навчання може призвести до погіршення якості підготовки майбутніх водіїв і, як наслідок, до збільшення аварійних ситуацій на дорогах. Схожу думку мають і водії зі стажем. Не кожен людина відповідальний по відношенню до правил дорожнього рухання. І коли він вдома вивчає, то він не так внедряється в цю систему і не подробно вивчає правила дорожнього рухання. На теоретичних заняттях люди постійно задають питання. Є питання, є ситуації, з якими самостійно розібратися не те, що складно, з ними розібратися нереально. А на самостійне опрацювання це залишити. Багато хто не відпрацює, багато хто упустить і потім буде надіятися, що та повезе. Краще, коли тобі пояснює викладач. Це набагато краще, бо ти можеш чогось не розуміти, бо багато таких вопросів було на іспиті, то що ти не розумієш. І краще хай буде, як було. Зміни набудуть чинності з дня офіційного оприлюднення. Станом на теперішній час з новин головного сервісного центру, аби врегулювати порядок прийняття теоретичних іспитів без навчання в автошколі, необхідно прийняти та привести низку нормативних актів у відповідності до цього закону. За словами фахівців, на це потрібен час, тому теоретичні знання учні здобувають поки що за старою схемою. Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день. У Кривому Розі триває чергова хвиля видачі продуктових наборів. Таку допомогу від міста на цьому етапі соціальної програми отримують понад 72 тисячі родин криворіжців. Як організована видача продуктової підтримки в центральному міському районі, дізнавався Михайло Бистров. В центральному міському районі працюють 4 пункти видачі безкоштовних продуктових наборів. Людям, які живуть у віддалених селищах, як от «Авангард», продукти доставляє спеціальна виїзна група. Сьогодні в районі проходить видача продуктових наборів за ініціативою Ради оборони міста і рішенням виконкому Криворізької міської ради. Це у цьому році це вже 5-та хвиля. Сьогодні у нас проходить виїзна видача продуктових наборів в віддаленому селищі центрального міського району, селище «Авангард». Сьогодні 250 мешканців селища отримають такі продуктові набори за місцем мешкання. У цих наборах продукти основної групи. Така підтримка від міста актуальна, особливо для людей старшого віку. Не забувають пенсіонерів, інвалідів. Ну, а так, добре. Це якраз допомога буде старикам, пенсіонерам, інвалідам, якраз суттєва така допомога. Таку допомогу вже давали неодноразово. І отримують і пенсіонери, і атовці, і малозабезпечені. Така допомога дуже на щасті. Я дуже вдячна. Набор ніколи не буде зайвим для кожної сім'ї. Людям, які не можуть самостійно забрати продуктовий набір у пункті видачі, допомогу привозять додому. У нас працівники територіального центру, соціальні працівники доставляють продуктові набори. Для цього необхідно, коли вас запрошують на пункт видачі продуктового набору, просто сказати, що я не можу прийти за станом здоров'я, і такий продуктовий набор буде доставлений за місцем мешкання. В центральному міському районі допомогу на цьому етапі програми отримують 10 тисяч жителів. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Програма «Цей день» триває. Далі буде про таке. Зачіски для військових у подарунок. Це в мене моє натхнення робити добро. Криворізький барбер-волонтер Олександр Кузнєцов безкоштовно надає послуги бійцям. Рятують собаку. Я хоча б посигналила і притормозила. Тварині, яку збила маршрутка, допомагають одужати ветлікарі та волонтери. Танцююча осінь. Дуже цікаво буде, які оцінки будуть, і дуже цікаві емоції побачити від глядачів. Уже в 20-те хореографічний фестиваль зібрав у Кривому Розі кращі колективи з різних міст України. Десять клієнтів за день і понад пів тисячі за весь час свого волонтерства. Барбер Олександр Кузнєцов спеціалізується на чоловічих стрижках та догляді за бородою. Щотижня він їздить до військових у міській лікарні та на позиції. Свої послуги бійцям надає безкоштовно. Каже, від доброї справи отримує задоволення та надихається сам. Детальніше у нашому сюжеті. Військовий Віталій Заярний у лавах ЗСУ з самого початку повномасштабної війни. Нині він у відпустці. Прийшов до свого майстра освіжити бороду та зачіску. Каже, знайомий з барбером Олександром Кузнєцовим давно і повністю довіряє йому як профі та людині. На протяженні більше, ніж року не було в мене часу навіть заїхати. Я як мужчина, як хлопець хочу виглядати охайно. У Олександра дуже чуткі руки до цього всього, він ас в своїй роботі, мені це дуже подобається. Кожному мужчині хочеться трошечки не зачуханим якимсь бути, а все ж не завжди у нас виходить бути охайними і на позиціях бути, і все. Ну, коли є можливість приїхати у відпустку, хочеться посетить салон Олександра, і ви знаєте, виходиш відсюди зовсім другим чоловіком. Кожен похід до майстра – в радість, каже Віталій. З повагою розповідає про волонтерську діяльність барбера. Знаю, що він їздить хлопців, приводить у порядок трошечки, тобі ж це як, підстригає, приводить в порядок бороду. Це і в лікарні він їздить, і всякі реабілітаційні центри. Я вважаю, це дуже-дуже-дуже добра справа, і сам я не був у лікарні, але дуже багато моїх знайомих, до яких я приїздив, я при цьому присутствував, дуже положительні емоції, хлопців це якось підтримує, надихає. Я вважаю, що це дуже хороша діяльність, і я думаю, Олександр ніколи в цьому не зупиниться і буде надалі надавати такі послуги. Стрижка бороди чи волосся в салоні коштує 250 гривень. Раз на тиждень Олександр Кузнєцов стриже безкоштовно 10 військових у Кривому Розі і не тільки. З волонтерами виїжджає в частини поза містом. Я їм вдячний за те, що вони мене теж відвозять, що я можу з своєї сторони зробити хлопцям теж приємно і красу навести. Тому що їм подобається, коли навіть борода, хоч навіть на війні, друг перед другом, перед дівчатами, якщо він у відпустку приходить. В салоні скидки просто роблю. Діяльність волонтера – це мене, моє натхнення робити добро. Я думаю, хто цим займається, він мене розуміє. Що коли робиш добро, це на душі відчуття дуже такі гарні. Не в деньгах щастя, як кажуть. Потім заробимо, зараз тим більше який тяжкий час. Ну, коли йде війна, то які ж треба робити добро. У професії Олександр уже років 20. Свою майстерність постійно вдосконалює. Диплом є від начальної школи, де я навчався. Потім диплом є, я в Київ їздив до барберів професійних. Потім в Одесу їздив. І надалі планую теж, ось на цих вихідних їду теж в Київ. Вище, треба розвиватися в цьому, до вищого рівня йти. Є у чоловіка і висока відзнака за волонтерську діяльність. Подяка від голови Ради оборони Кривого Рогу. Олександр Вілкул, він мені влітку нагородили за волонтерство. Для мене не нагорода має особливе значення. Для мене робити справу і робити добрі діла, і допомагати нашим військовим захисникам, ось це для мене сама нагорода. І їхня подяка для мене нагорода теж. Волонтерську діяльність починав у салоні, та все змінив один випадок. Мій знайомий попав в лікарню, я приїхав до нього навідати, побачив, що
Запропонував, хлопці не відмовились. Багато військових не відпускають і по 3 місяці, а нікотрих немає чим постригтися. Так і навчився працювати без салонних умов. Трошки в началі було тяжко, якби непривично, тому що і присісти треба. А потім приспособився, та й людина ж привикає до всього. І в ліжку стрижу, так. Коли приїжджаю до лікарні, завідуючі лікарні можуть запропонувати, що є без ніг, а він хоче бороду, щоб в нього було гарно. То так, да, я заходжу, роблю йому в ліжку. Справа Олександра Кузнєцова знайшла підтримку інших небайдужих колег. Від початку я був один, потім перукарі почали до мене долучатися. Одна дівчина перукар-майстер, потім друга. Ось цей раз ми їздили в лікарню, в п'ятницю, то нас вже четверо було. І телефонує ще одна, і просить наступного разу її взяти. Це в нас вже буде 5. П'ятеро вже буде. Люди долучаються, їм це подобається допомагати. І тому, коли нас буде 5, то ми будемо стригти не 10, а 50 військових. За весь час десь влітку було вже в мене 200 з чим-то. Зараз, напевно, за 1500 точно. Олександр переконаний, кожен має робити свій внесок у загальну справу. Таких людей багато, як я, і ми просто допомагаємо. Це не геройство. Герої – це ті люди, наші захисники. Всі повинні допомагати нашим, тому що ми ж одне ціле. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день. До міських ветеринарних клінік нерідко потрапляють вуличні собаки з автомобільними травмами. Так сталося вчора. На мікрорайоні Сонячний водій маршрутки переїхав собаку. Тварину доставили до клініки. Зараз нею опікуються лікарі та волонтери. Подробиці події – далі у сюжеті. У цього собаки переламані лапи і таз. Тварина вже пережила 2 операції, ймовірно, буде третя. У клініку собака потрапив після того, як його переїхала маршрутка. Сиділа собака на обочині. Маршрутка синя їде, синього цвіта. Навіть хоча б посигналила. І притормозила. Збила і поперла, і навіть не стала. Я йшов, навіть ті самі уборщиці йшли. Каже, що ж ти робиш? Та він погнав і погнав. Микола забрав собаку з дороги, а дівчата з волонтерського об'єднання «Ми разом» відвезли до клініки «Доктор Дог». Тутешні лікарі часто допомагають тваринам, які постраждали від людей. Цього разу переломи не складні, але їх дуже багато, каже ветеринар Олексій Артеменко. Постраждалій тварині ще немає року, тому певне одужання може настати за 1,5–2 місяці. Прогнози у неї досить непогані, скоріш за все з твариною буде все добре. Наразі вона почуває себе теж непогано, вона приймає їжу, вона намагається вставати на кінцівки, хоча вчора це для неї було неможливо, бо з 4 кінцівок не могли працювати 3. Фінансове питання лікування на плечах зооволонтерок. Вони кажуть, зустрілися з водієм та він у допомозі відмовив. Ми знайшли його, але він сказав, що він її бачив, я її навмисно переїхав, але її пощастило, що вона залишилася жива. Тобто вона потрапила під заднє колесо автомобіля. Він мог її переїхати просто насмерть. Він відмовився оплачувати лікування, він сказав йому все рівно на неї. Зоозахисниці кажуть, будуть вдячні небайдужим за допомогу в порятунку тварини. Аліна Чистосердова, Владислав Талалай. Цей день. Різні стилі, зіркове журі, підтримка вболівальників. У вихідні в Палаці культури «Центральний» пройшов всеукраїнський хореографічний фестиваль «Танцююча осінь». Цьогоріч він ювілейний, 20-й. На паркет вийшли діти від 9 років та дорослі 25+. Більше про свято танцю в сюжеті. Колективів та 90 номерів сучасної, народної, бальної, класичної, естрадної хореографії. Таким видався 20-й всеукраїнський фестиваль «Танцююча осінь». Вперше за 3 роки учасники мали можливість виступити наживо. Переживали, багато тренувалися, багато чого міняли в танцях.
Так, і підтримку, і взагалі все. Це дуже хвилююче і перед суддями, ну зато дуже цікаво буде, які оцінки будуть, і дуже цікаво емоції побачити від глядачів. У складі журі конкурсу був відомий хореограф Костянтин Томільченко. Перший раз на такому фестивалі, і для мене дуже цікаво, хто тут. Тому я в принципі, люблю людей, дивитися дітей, як вони розвиваються, хто вони такі на сцені, а потім спілкуватися з хореографами. О, це дуже цікаво. Учасників нагородили дипломами, кубками та медалями. Головний приз гран-прі фестивалю за найкращу постановку отримав ансамбль народного танцю «Калинонька» Палацу культури «Центральний». Аліна Чистосердова, Карина Крикун, Вадим Діденко. Цей день. На цьому наш випуск завершено. Залишайтеся з Руданою в онлайні. На наших сторінках у соцмережах і офіційному сайті актуальна інформація. У цій студії зустрінемося завтра у звичній порі. Бережіть себе. We'll be right back.